Азбука, що завоювала світ, із журналу «Малятко». Десь понад 200 років тому жила у маленькому французькому містечку Кувр родина Брайлів. І ріс у ній хлопчик, якого звали Луї. Хлопчиків батько заробляв на життя, шиючи предмети для запрягання і сідлання коней. А маленький Луї майже зранку до вечора грався в тісній татовій майстерні. Якось через необережність із хлопчиком трапився нещасний випадок, який призвів до поступової втрати зору. Для родини це була невимовна біда, але батьки докладали багато зусиль, щоб навчати хлопчика. Батько всюди брав сина із собою, учив його розрізняти спів птахів, крики тварин, аромати квітів, а ще вірити в себе. Коли Луї виповнилося 7 років, його відвели до школи. Хлопчик здивував учителів своїми здібностями і дуже швидко став найкращим учнем. Згодом він зміг вступити до Королівського інституту, спеціально призначеного для дітей із порушенням зору, де він також став найкращим учнем. Луї любив музику, блискуче грав на піаніно та органі. А після закінчення інституту Луї Брайль став його викладачем. Та найпотаємнішою мрією Луї було створити азбуку, якою могла б послуговуватися кожна незряча людина. Він розумів, що така абетка має бути рельєфною. Але як це зробити? Луї вирішує виколювати букви на цупкому папері голкою. Тоді незряча людина зможе відчути їх на дотик самими пучками пальців, які замінять очі. Окрім того, для обрису кожної літери треба використати щонайменше кількість проколів, максимум 5-6. Тільки по-різному щоразу розташовувати їх. Тоді всю азбуку буде легше запам'ятати. День за днем тривала напружена робота. Луї перебирав сотні варіантів, по-різному комбінував, домагався найбільшої простоти і нарешті прийшов успіх. У 16 років Луї створив власну абетку для незрячих. Спочатку шрифт Брайля випробовували в рідному інституті і сприйняли з великим захопленням. А з інституту він швидко поширився по всій Франції. Згодом метод читання і письма Луї Брайля визнали найвдалішим із усього, що пропонувалося незрячим людям. Зараз цим шрифтом користується весь світ і згадує геніального французького винахідника із глибокою вдячністю.